Вітаю вас! Пам'ятаєте, скільки було крика, шуму про те, що касові апарати знищать малий та середній бізнес? Виявилось брехнею? Дивіться, станом, на закінчення вересня, 348 тисяч ФОПів установили касові апарати. Це тільки ФОПи. Якщо рахувати всіх, то значно більше. А от ФОПи, так. Да. І, як ви розумієте, особливих проблем немає. На сьогоднішній момент, так, да, у нас 2 мільйона ФОПів. Але дивіться, касові апарати потрібні тільки тим ФОПам, які мають якісь відносини до каси. Тобто, якщо в них, за готівку, так. Да. Якщо готівки нема, касові апарат не потрібен. Якщо у вас безготівкові платежі, а більшість ФОПів це безготівкові платежі, які касові апарати не потрібні. Достатньо. Бенкінг, інтернет-бенкінг і працює тільки так. Тим паче воно там безкоштовно практично. Дивіться, на сьогоднішній момент у нас дійсно багато було шуму. Пам'ятаєте, мітинги були проплачені. А знаєте, куди дівся цей хлопчина? Знаєте, це який мітинг організовував? Де кричав, ой, ФОПи пропали. Знаєте? А хто платив? Медведчук платив за ці мітинги. Ну, це діло таке історичне. Але спрацювало. Да. Ну, дивіться, якщо подивитися по кількості ФОПів, які мали діло з готівкою, то фактично всі, хто мав, отримав. Да, ви скажете, я не заперечую, є частина, які і раніше, і зараз, і тут нічого не буде. Да, звичайно, це не значить, що от у нас раз і контрабанда зникне. Ні. Для того, щоб зникла контрабанда, треба ліквідувати спрощенців. Ліквідуйте. На другий день відкриваєте віконце і нема контрабанди в Україні. Ні, я не жартую, чесне слово. Ми ніколи не звертали увагу, чому, наприклад, нема контрабанди в таких обсягах колосальних, наприклад, Франції, Німеччині. Чому в Європі нема? А митниця! Не тороді. Там ще більше хабарі були. Але там нема спрощенців, і там от така класична контрабанда, яка в нас використовується, коли в нас дійсно дуже велика кількість товарів завозиться через митницю, дають хабар, а потім через спрощенців продають, в Європі не працює. Хоча я звертаю вашу увагу, що там хабарники більш активні в Європі. Там дуже багато наркоти завозить. Ні-ні, от те, що вам показують цю дурню, що там якийсь кур'єр, там шлунку привіз, це дурня! Все йде через таможню, точніше митниці. Хабарі дають так, що аж гудить. І ці митники європейські такі сліпі, такі дурнуваті, нічого не бачать. Взагалі, що ви зрозуміли, у нас дуже мало наркотів. Не дивіться, у нас дуже мало. У нас це не популярно. Більше горілочкою люди. А в Європі дуже багато споживають наркотики. Борються і не борються. Нікак. Причому всі знають, що на митниці беруть хабарі. Всі знають, що наркота йде через митницю. Всі знають, що борються. Тому так, да, дійсно, безглуздо, наприклад, через французьку митницю вести контрабандні смартфони, ти їх не продаси там. Там нема спорочниці. Ніяк не продаси. Ніяк. Оці всі ваші дурнуваті розмови, що в нас такі супермаркети там продають контрабанду. Плюньте тому мези очі, хто це говорить. Тут дурню, як він дляпає. Тому що дуже часто розповідають, ото ви знаєте в Айшані контрабанду. Засранець, з таким в Айшані працював. Грузчиком, а звідкля ти взяв. А там був польський товар. Да, контрабанда. Дурень, одне слово. Причому цей курс дурь дуже часто. Ні. Зрозумійте, є таке поняття, називається ціна питання. Так, теоретично ви можете завести контрабандний товар, потім теоретично можете продати в такому білому супермаркеті. Щоб його вибіли, це дуже дорого. Розумієте? Дорого! Тому вам нема ніякого зиску його вибілювати. Тобто у вас товар буде дорогий. Тому вам проще завести по-білому, да, з використанням там, скажімо, офшорних зон. І у вас виходить супер. А от для спрощенців, да. Тому що схема працює дуже просто. Ведуть контрабас. Ви самі розумієте, податки не платять. В результаті ціна дуже низька. А далі через контейнери
площадочки, аж ходіть, аж ходіть. І причому всіх такі мордочки, знаєш, сміються, ні, ну ми тільки для себе крадемо. Да, да, да. І це дійсно, от на сьогоднішній момент у нас чому так багато контрабанди? Тому що є спрощення. Тому що, да, касові апарати, вони частково зменшують, дійсно, контрабанди. Тому що, ну, ви самі розумієте, проганяти через касу контрабанду, ви потім замучитесь в обілі. Люба людина, яка знає, та ні. Краще не морочіть голову, у вас буде дуже, знаєте, вам буде дуже дорого. А, відповідно, ганяти там, де. Да, да, да. І дійсно, у нас на сьогоднішній момент, ну, час від часу рахують, скільки от у нас спрощенці торгують контрабанду. Ну, хтось називає 80%, хтось 90%. Ні, те, що дуже багато, це факт. У нас на сьогоднішній момент дуже часто, виходить, от, частина по біленькому, а частина сіренькою, чорненькою. І завдяки цьому дійсно спрощенці добрі гроші заробляють. Я знаю, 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 що приходять погони, по рукам б'ють і треба відкупатися. Хлопці, не торгуйте контрабанду. Торгуйте контрабанду і треба відкупатися. Фальсифікат теж саме. Ну як ви, як діти малі. Ну якщо ти порушуєш закон, невже ти думаєш, що для цього існують перевіряючі? Якраз для цього, щоб прийти так, апа, і зняти свою. Не будеш торгувати, ніякий дурень до тебе не прийде. А будеш торгувати, точно прийде. Так воно працює. Відносно того дійсно крику, о, треба навести лад на митниці, і тоді контрабанди не буде. Розповідаю історичний факт. Історичний. Колись в Польщі контрабас, ну, люди добрі, згадайте 90-ті роки, польські базари. Хлопці, ну там же ж, ну там же 120% товара було контрабанда. 120%. Ну, чесне слово, ну от хто був тоді в 90-х, польські базари, ну ви хочеться, ви що, будете радіше там по білому? Та припиняйте, всі ж бачили, що там, тим більше фальсифіката було багато, але, ну, часи такі. І дійсно, наші люди їхали в ті ж польські базари, пам'ятаєте, тільки готівку брали, причому доляри, злоті не хотіли брати. Було? Було. Та була, було! А потім і получалось, набрали через нашу митницю, завезли, перемножили 2-3 рази, було, було. А зараз нема Польщі, нема. Ти бачиш там теж, бро, ой, як там боролись, ой, боролись. Ви, напевно, пам'ятаєте, свій час там навіть зробили такий підрозділ чорних таких перевіряючих, які налітали на митницю, так знаєте, зненацька. І от вони шмон робили, якщо там на митниці бачили контрабанду. Брались! Брались! І нічого не працювало. Ну вони не літали на митницю, хлопали контрабанду. Брали митників на лапу і їхали далі. Зрозумійте, оця ваша дурня, яку ви завжди тявкаєте, що треба навести лад на митницю. Уберіть спрощенці, буде вам, не буде контрабанди. Все просто. Але сказати просто, а як же ти жить? А, це дуре запитання. Я ж не говорю, що це треба робити. Я просто розповідаю, як це можна зробити. А то говорю, я просто розповідаю, поки є спрощенці, є контрабанда. Є спрощенці, є лівачок. Нема спрощенці, нема контрабанди, нема лівачка. Все. От так воно працює. Але це не значить, що давайте ліквідуємо. Навіщо? Лівачок, хай буде це все. Це ж добре, це ж бачите так. Люди добре, непогано заробляють. Так воно працює. І тому я говорю, що якщо у нас ліквідують спрощенці, контрабанди не буде. Поки є спрощенці, є. Але є робота, є заробітки і так далі. І от ці касові апарати, вони дійсно, вони зараз дійсно допоможуть більше отримати податки, не заперечуйте. Тому що все-таки на якусь частину цього уж дуже чорної каси зменшиться однозначно. Просто я ще раз говорю, що є поняття ціна питання. Ну, по-русски ціна вопроса, господи, ціна питання. І дійсно завжди воно впирається. Тобто є зиск займатися сірим, чорним, якщо там є різниця. А якщо у вас витрати на те, щоб із сірого зробити біле, проганяти через касу великі, то ви це робити не будете. Ніколи. Та це ж ну, безглуздо. Ні, бізнес сам по собі, так, це якийсь зиск. Тому дійсно, будуть торгувати. Звертаю вашу увагу, що в нас дуже тривалий час не було касових апаратів навіть ну, в такій торгівлі. І всі там лаялись, лаялись, що погано, ну і нічого. А потім, ще за часів Януковича, вели так, драконовський, за розмахом.
І запрацювало. Причому дійсно запрацювало, і в нас тоді на очах оці безготівкові платежі, надходження грошей до бюджету, так зразу, а, як же, отак. Тому що, розумієте, тут є дуже просто. Кнут, пряник. Касоапарат, це кнут. Не заперечує. Пряник! Плати податки. Все. Ну просто виходить, якщо ти платиш податки, касоапарат, ніяких вагонів тебе не приїжджають і не присують. Це все дуже просто. А як тільки ти починаєш махінації, ну тут. Ілі братки, ілі пагони. Вибирайте, і ти працює. Так от воно працює. По-іншому не працює. Все, дякую вам за увагу. Всього на краще. І до побачення. Вітаю вас. Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось те зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.